У Рівненській області на трасі Київ-Чоп рейсовий автобус, що повертався з Яремче в Київ, з'їхав у кювет та перекинувся. На момент ДТП в автобусі було 53 людини. У поліції кажуть, що семеро пасажирів сильно травмувались, двох людей взагалі забрали лікарі швидкої з переломами, а 49-річну киянку із забоями хребта госпіталізували у травматологічне відділення. Решта пасажирів та двоє водіїв не постраждали. Що ж до причин аварії, то за попередньою інформацією поліцейських, водій автобусу надто швидко їхав, не врахував можливої небезпеки на дорозі і якоїсь миті з'їхав у кювет. За даними медичної експертизи, водій був тверезий. Зараз за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування.